а тепер ми служимо в правому секторі госпіталіра медиків. ДУК, добровольчий український корпус. Значить, недільки дві назад ми приїхали звідти, були станиця Луганська, Піскент. Дуже хочу вам сказати, що таких патріотів, як в нашому правому секторі, дуже-дуже мало. В основному у нас патріоти такі на дивані. Ліж би хтось воював, хтось добивався, а ми, ну, тако собі подивимося, може десь щось скажемо, може навіть нічого. І я дуже мене знітила ця наша подія, яка сталася. І я сьогодні слухала наших прес-аташе з правого сектору. І я їм дуже-дуже вірю, тому що ми продовжуємо справу Степана Бендери. Ярош організував багато років назад тризуб. Дивіться, Ярош, хто про нього що знає? Я поки не попала так в дух, ми бачили на Майдані трохи там правий сектор. А бачу, Ярош не піариться, тихо, ша, робить свою справу, яку організацію утворили. Які в нас там патріоти? У нас дуже багато хлопців з Донецька, з Луганська, з Росії, з Грузії, які борються за нашу незалежність. І якщо зараз або ми раби, або ми добиваємося того, чого ми хочемо добитися, нашої незалежності, але нам дуже це дуже важко. І так що зараз по багато місцях іде в підтримку наших хлопців, які там захищають. Дуже негарно створилася ситуація. На сході міліція